Організація Товариства Червоного Хреста України та благодійна організація Canadian Red Cross продовжують надавати допомогу. Цього разу протягом місяця Черкаський, Золотоніський, Звенигородський та Уманський райони отримують 526 буржуйок для пунктів незламності та домоволодінь, де проживають ВПО. Це робиться для того, щоб люди могли зігрітися і безпечно пережити зимовий період, особливо у тих домівках, де відсутні газопостачання. Велику вдячність представники Червоного Хреста висловлюють команді, логістам, волонтерам за організацію допомоги. У своїй роботі тісно співпрацюють з Черкаською обласною державною адміністрацією та місцевими керівниками районів і територіальних громад.